Сьогодні Луцьк тепло відновило роботу всіх газових котелень та центральних теплових пунктів. У домівках лучан з'являється гаряча вода. Як швидко, залежить від протяжності мереж, але частині людей доведеться таки потерпіти. Працюємо над тим, щоб на Вороніхіна завершити роботу до кінця дня і відновити роботу двох ЦТП Вороніхіна 10 і Богомольця 2. На Карпенка Карого знадобиться трохи більше часу, проте завтра до кінця дня плануємо завершити. Також є проблема на Дубнівській, але там знадобиться трохи більше часу для пошуку і ліквідації витоку. І також є витік на Соборності, і там без гарячої води поки що залишаться будинки на Соборності 1 і 1А. Наразі на Соборності шукають місце витоку газу.